В Рованцях, що на околиці Луцька, зіткнулися два автомобілі. За попередньою інформацією, постраждалих четверо. Серед них і дитина. Зі слів одного з учасників ДТП, водій не помітив мерседес, який рухався головною дорогою, та виїхав йому на зустріч. Виходить, йому в морду в'їхав, якби, хундаєм, і мене винесло туди. Там ще одну машину зачепив. Мого сина із жінкою забрали. Пасажири? Да. Добре, що присібнуті були всі. На місце події одразу прибули рятувальники, три карети швидкої допомоги та патрульні місцевої поліції. Потерпілих одразу доправили до лікарні, пасажири мерседеса від транспортування відмовились. Потерпілі не серйозні. Потерпілі поїхали в травмпункт. І сідайте в транспорт. Ці відмовляються від транспортування. Поліцейські поки нічого не коментують. Наразі тривають слідчо-оперативні дії.